Знову ж таки, зроблю вам відео, викину готелі Богуславщини, саме Богуслава, невеликого міста, яке має більше, ніж 20 тисяч населення, але має 4 готелі. Миронівка має, Миронівка так само на Київщині має теж трішечки більше 20, але має всього-навсього один готель. Це говорить про те, що Богуславщина трішечки розвиває свою туристичну базу. Це говорить про те, що в Богуславі є дуже чудова річка, є красиві місця, є чудові місця, де можна побути молоді. Звичайно, ми не побачили ніде отаких майданчиків, де молодь там танцює, ну, наприклад, вечорниць, так, можна так сказати. Але ми побачили, звичайно, те, що шокувало. Це кафе, бари, такі ресторани. Ресторанами це не назвеш, тому що це брудні забігаловки. Це те, що ми побачили в Богуславі. Є над чим працювати, чи буде кому, ну, це питання часу. Подивимося, друзі. Я почала говорити про комарів, тому що в Богуславі нас комарі заїдали. Як ми вирішили з ними справляти? Звичайно, є свічки від комарів, я їх взяла з собою. Коли було світло, друзі, я в АТБ купила ось такий, отака мухобойка називається. Вона, мені здавалося, що вона не вбиває мух. Коли було світло, я її включала, я бачила, що мухи як літали, так і літають. Як вона працює, ця мухобойка? Вона включається в електрику і далі. Угу. Можу я вам не включати, а можу і включити. Зараз покажу. Електрика зараз є, тому я вам можу спокійно його показати. Включається вона в електрику, тут горить лампа, запрошує. Давайте ми скажемо так. Тут горить лампа, яка запрошує комах туди всередину. Вони туди летять, і там є металева лампа, металева стрічка, бачите, металевий пруток, дротик, який обкручений навколо, і туди поступає електрика. Ця муха сідає, і ця електрика її вбиває. Тобто ось така, і вона недорога була, ця лампа, ми її купили. Я спочатку думала, що вона лише відганяє, тому що тільки залетить якась муха величезна, чи комар, чи мошка також, тільки залітає і їх миттєво не стає. А виявляється, ось зараз я вже почала вам розповідати, я подивилася, що на оцих пружинках, що там є мошки, які зловила оця мухоловка. Так, насправді це мухоловка, тепер я зрозуміла, вони є трішечки потужніші, це сама непотужна, ми її взяли в АТБ, вона була недорога, ми її взяли і вона мені сподобалася. Я побачила, що вона працює. Зараз, друзі, я побачила, що ще з'явилася якась мошка така, з'явилися дуже, кусають болюче. І, звичайно, я вам розповідала, чим від цього можна потім від укусів всіх комарів і справитися. Я беру каштан, заливаю його горілкою або спиртом розбавленим до 50 градусів. І в мене виходить отакий каштановий настій, який дуже чудово спасає потім від укуса комарів, мошок і всього остального. І тому я побачила, що оця дуже чудова лампа, і вона дуже чудово працює, але коли немає світла, ми брали свічки, якими справлялися. Зараз, друзі, для тих, хто зібрав,